Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати домашній торт, який називається мурашник. Це досить таки швидко і дуже смачно. Як завжди, ми будемо готувати в контексті англійської мови. Отже, відповідно, мурашник and hill. І давайте розпочинати. Let's start! Нам знадобляться такі інгредієнти. По-перше, це холодне вершкове масло, cold butter. Далі борошно, flour, розпушувач для тіста, baking powder, сметана, sour cream, цукор, sugar, яйця, eggs, сіль, salt, та сода, baking soda. А для крему знадобиться варене згущене молоко, boiled condensed milk. А для прикраси знадобиться мак, поппі. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Зважуємо борошно, нам потрібно 500 грам. Зважуємо на вагах, ваги scales. Додаємо цукор, додавати to add. Додаємо також розпушувач baking powder, сіль, salt та соду baking soda. Нарубаємо вершкове масло в борошні. Нарублювати ножем тучок with knife. Розтираємо суміш борошна та вершкового масла крихту. Розтирати в крихту to grind into crumbs. Робимо отвір в суміші і виливаємо 2 яйця. Two eggs. Збиваємо 2 яйця і додаємо сметану. Сметана sour cream. Замішувати тісто to knead the dough. Розрізаємо тісто на 4 частини. Частина part. Поміщаємо тісто на 1 годину до холодильника fridge, а потім на 15 хвилин до морозильника. Морозильник фрізе. Далі застилаємо деко пергаментним папером. Пергаментний папір parchment paper. І паралельно включаємо духовку. Духовка oven. Натираємо тісто на тертушку. Натирати на тертушку to grate. Шматочки тіста, які не є в роботі, тримаємо в холодильнику або в морозильнику. Тісто ставимо в гарячу духовку на 10-15 хвилин. 10 to 15 minutes. Випікаємо тісто до світло-золотистого кольору. Світло-золотистий light golden. Остужаємо коржі до кімнатної температури. Кімнатна температура room temperature. Для крему розтоплюємо 80 грам вершкового масла в мікрохвильовці. Розтоплювати to melt, мікрохвильовка, oven. Коржі подрібнюємо на невеличкі шматочки, pieces. Змішуємо розтоплене вершкове масло з вареним згущеним молоком. Варене згущене молоко
boiled condensed milk. Boiled condensed milk. Виливаємо крем до подрібненого печива. Виливати ту-по. Все гарно перемішуємо. Перемішувати ту-сьо. Поливаємо поверхню рідким медом. Liquid honey. І формуємо сам мурашник. And heal. Посипаємо торт сухим маком. Poppy seeds. І таким чином заселяємо його мурахами. Мурахи ants. Ставимо торт до холодильника. Холодильник фрідж на декілька годин, а ще краще на ніч. Ось такий смачний та досить нескладний тортик в приготуванні у нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!